В Україні свято відзначають кожну третю суботу травня згідно з указом президента про День Європи від 19 квітня 2003 року, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію. Саме свято сприймається як символ єднання України з іншими європейськими країнами, День миру, спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. У столиці цьогорічне святкування присвячене темі «Дунайський шлях у Європу», адже нині Україна є головою Дунайської комісії, міжнародної міжурядової організації, яка займається розвитком судноплавства на Дунаї. Примітно, що Україна – єдина держава не член Європейського Союзу, в якій на державному рівні відзначається це свято.